відпочити від гучного міста і надихатись свіжим морським повітрям. Не знаю, як для вас, а для мене це завжди ідеальний план втечі на вихідний. І в цю теплу пору Одещина, безумовно, один із найкращих напрямків. Тож ви поки доробляйте свої офісні справи, а ми покажемо вам справжній екологічний рай всього у сотні кілометрів від Одеси. А вже ж на самому узбережжі. Замістя Південної Пальміри затишне, повне диких просторів і, що особливо мене тішить, не таке тісне, як сусідні бюджетні курорти. І тут таки у повному легенд та історії Білгород-Дністровському районі на високому березі розтяглося старе рибацьке поселення – Миколаївка. Ми не дарма з самого ранку вже на березі. І ні, це не для того, щоб зайняти місце на пляжі. Його тут вистачить усім. Пляжна лінія тут тягнеться на кілька десятків кілометрів. Але такий лінивий відпочинок я залишу на потім. А поки ми з вами маємо прекрасну нагоду зайнятися найдавнішим тутешнім промислом. Так, а вже ж, їдемо рибалити. Обожнюю такий місцевий колорит. До речі, риболови не дарма ж обрали саме цей берег. Миколаївка – сусідка найбільшого лиманного парку країни – Тузлівські лимани. І щороку у цей куточок злітаються понад 200 видів птахів з усієї планети. Чому? Бо смачно! Місцева акваторія надзвичайно багата рибою. І саме тут можна скуштувати найсвіжіші чорноморські делікатеси. Не лише птахам, а вже ж. Але про це трохи пізніше. А поки – до діла! Кілометрів від берега на відкритій воді на нас чекає традиційна для цих місць морська ферма. Я гадаю, ми тепер маємо переписати цю пісню про Костю і Шаланди. Навіть якщо я буду пахнути рибою ще півроку, це просто незабутні емоції. Я точно надовго запам'ятаю цю риболовлю. І ви неодмінно спробуйте, як прибудете сюди. Тим паче отак, у живому спілкуванні зі спадковими рибалками, можна дізнатись купу цікавих фактів. От, до прикладу, що за вилов сьогодні буде в наших сітях, Леонід знав заздалегідь. За 8 місяців від сезону? Залежно від сезону риба трапляється різна. Скат, хамса, барабуля, йоржик, аферина. Багато чого залежить від погоди. Вітер східний, південний, західний і таке інше. Це також великий такий фактор, який може зіграти на вилові риби. Допустимо, якщо схід, то тільки хамса. Якщо південь, то ставрида та барабуля. Те, від чого у мене і решти туристів перехоплює подих, у хлопців відпрацьоване до автоматизму. Отак щодня, майже цілий рік, вони зустрічають ранок на борту баркасів, щоби ми з вами могли куштувати найсвіжіше. Усі ці морепродукти потім прямують до мережі ресторанів «Чорноморка» і також смакують гостям прямо тут, на березі Миколаївки. Пляжна і надзвичайно атмосферна гастрозона. Здається, що ви присіли відпочити прямо посеред котрогось рибацького двору, щоб виглядати хвилі. Краєвиди красиві, але я вже зголодніла. Тож саме час нам зазирнути до місцевих кулінарів. До слова, вони не лише приготувати ладні, а ще й навчити. Страва дня – найближчий родич акули. І теж небезпечний – хижий скат. Морська лисиця, морський кіт – це все про нашого чорноморського ската. Юля, я до сьогодні не знала, що в принципі це риба. Бо він на рибу дуже мало схожий. Але виявляється, що це риба ще й дуже корисна.
Совершенно верно. Цілком правильно. Ця риба дуже корисна. І вона не схожа на рибу. Вона більше відноситься до класу м'яса. Ось стейки, які ми готуватимемо. Справжній шматок м'яса. За смаком нагадує щось між телятиною та курочкою. Інтригує, правда? І ще цікавий факт вам на закуску. 30% цієї рибини складає печінка. Теж дуже смачна і мега насичена вітаміном А. Юлю, але ні я, ні от багато що господинь не мають ані найменшої уяви, як готувати ската. Певно, є якісь особливі нюанси? Дивіться, нюансів ніяких немає. Скат дуже швидко готується. Універсальний. Його можна відварити, його можна приготувати на мангалі і просто на звичайній сковороді. Ось як ми зараз робитимемо. Просмажимо. Я вам зараз покажу, як це швидко робиться. І дійсно, приготування ската навряд чи налякає вас чимось, якщо ви колись смажили рибу. Усе просто і знайомо. Сіль, борошно і далі все так само, як у мами на кухні. Єдине, пательня має бути добре розжарена, бо м'ясо в цього морського хижака жирне, і важливо, щоб воно одразу прихопилось скоринкою, не втративши форми та соковитості. Валерія, пропоную скуштувати нашого ската, якого ми сьогодні приготували на майстер-класі. Дякую, Юлю. Я залюбки. Тим паче, для мене це особливий момент. Я вперше куштуватиму ската. Супер! Тоді я пропоную загадати бажання. Ця дивна, але все ж риба має хрящі замість кісток і характерну м'ясну структуру. Комусь він відчутно нагадує курку. А мені телячу вирізку, якби та була з риби. Отака смачна дивина. Певна, що у вас буде своя асоціація. Смакуйте, але не засиджуйтесь. Бо тут, на березі Миколаївки, пригоди лише починаються. У кількох кілометрах від берега, в глибині села, на нас чекають наймиліші приморські аніматори. І раптом ваші робочі думки досі не вивітрились, то я вже завчасно записала вас на козотерапію. А козотерапія тут, здається, просто неминуча. Так, полегше, полегше, дівчата. Така енергетика тут шалена. Апетитна, я би сказала. Руки високо над головою і, головно, з любов'ю до кізок. А у відповідь вам 100% взаємність і шалена енергетика. Вхід на ферму безкоштовний. Але на віддяку можна придбати ласощі для тутешніх господинь. Козяча історія Миколаївки не така давня, як рибна, утім, надзвичайно вписується в тутешнє курортне життя. Ви ніби одночасно на бабусиному подвір'ї і посеред креативної арт-декорації. Ні, я не забігла до котрогось місцевого музею чи галереї. І це не інсталяція, це козиний хлів. Хоча я відверто не можу його так назвати. Погляньте на ці розкоші. Кози у матросів щасливі і культурні. Здається, так виглядає козячий рай. І в ньому живуть майже 8 десятків грайливих, вухастих, надзвичайно щасливих кіз. Окрім того, що ці красуні розважаються із гостями, вони авже ж дають молоко. Звісно, його можна скуштувати, придбати і посмакувати бринзою та козячим пломбіром. За морозивом, як бачите, жива черга. Дякую дуже. Знаєте, у мене з дитинства чітка асоціація із козиним молоком. Це такий характерний запах. Але тут його не відчувається. Дуже смачно. Дякую. Ще пак. Кози то на подвір'ї заморські. Особливої англонубійської породи. Їхнє молоко в усьому світі цінують за користь і надто за відсутність сильного аромату. А ще ви неодмінно відзначите їх дружелюбність. Ліжка, картини, ванни, шатри, море турботи. У цих кіз є все, щоб давати щасливе молоко. І як у порядних морячок, у них теж є баркас та ціла команда матросів.
Власне, другий ресторан Чорноморки у Миколаївці так і назвали – «Кози та матроси». Несподівано, але мегаекологічно і органічно. І це не просто ресторан, і не просто ферма біля нього. Територія інтерактивна і дозволяє повноцінно поринути у заміське екожиття. Помідорчик? Ні, я, звичайно, бувала на городах і у теплицях, але от такої простої, водночас геніальної ідеї в ресторані я ще не бачила. Щоб ви навіть не сумнівалися, можна починати готувати салат уже прямо тут, авторський. Гості ресторану ферми реально можуть зайти до теплиць і обрати овочі до своєї тарілки. Або пройтися по теплицях з корзиною і набрати екопродуктів з собою. Ціни, до слова, не захмарні, ринкові. Помідори, огірки, перці, смачні трави – усе це рясно і апетитно росте впритул до столиків. Ну хіба не ідеальний відпочинок? Хоча стривайте, це ще не все! Окрім всієї смакоти у ресторанному меню, кожен, хто приїздить на цей екокурорт, отримує ще й безкоштовний коктейль із пряного різнотрав'я. Тут можна просто збожеволіти від пахощів. А що вже говорити про кольори? У різних точках довкола ресторану ферми кілька лавандових гектарів. Тож і пахощів, і місця для фото вистачить усім гостям. І хоча так відверто, фотозони тут скрізь, у цій хочеться розчинитись і залишитись тут, бодай на вихідні. І судячи з усього, я в цьому прагненні не перша і не єдина. Бо розробники ресторанного курорту уже прямо тут, посеред лавандової оази, будують екологічну базу відпочинку. Глемпінг – дуже модний тепер напрямок у туризмі. Це така комфортна помість природного і вільного від каменю та стін кемпінгу і водночас з усіма зручностями рівня хорошого готелю. Подивимось! І справді, ця величезна палатка зовні всередині нічим не поступається пристойному готелю. Органічні матеріали, побутова техніка, повноцінна ванна кімната і безліч розумного простору. А головна перевага глемпу в тому, що 24/7 у ньому свіже повітря. Як і скрізь у цьому смачному і креативному комплексі відпочинку. Всього один день у Миколаївці, але із незабутнім присмаком. Такий відпочинок у приморському селі здатний буквально реанімувати вас після насиченого робочого тижня. Без віз, валіз і зайвих турбот. Це мандрівка в екологічний рай. Плануйте її уже зараз.